У день народження Тараса Шевченка біля пам'ятника Кобзареві на валу цього року зібралося багато чернігівців, аби покласти скромні букети до ніг українського пророка. Представники самооборони Майдану кажуть, і сьогодні впроваджують заповіти Шевченка. На сьогоднішній момент заповіти Шевченка в процесі виконання, але вони те, що запрограмовано великим пророком, те й виконується. Серед присутніх – керівники області і міста, депутати всіх рівнів, працівники музеїв, освіти та культури, військові та звичайні містяни. Розпочали заходи виконанням державного гімну України. Шевченко писав пророчі слова. Пророчі слова про український народ, пророчі слова про ті країни і ті народи, що поряд з українцями живуть. І сьогодні важкий для України час, в одні з найскладніших років в історії її новітньої незалежності, ці слова набувають неабиякого значення. Коли Іван Аксаков, з яким дружив Шевченко, запропонував йому брати участь у виданні журналу «Парус», бо ми, мовляв, русські і чи великороси, і малороси, як тоді нас називали, браття, то Шевченко відповів в'їдливо, точно і чітко. «Ми вже, бач, великі родичі, як наш батько горів, так їх батько руки грів». Писав, який творив на Чернігівщині свої славетні твори, який закликає нас завжди до боротьби і до єдності. Будемо разом, разом із філософією Кобзаря боротися за Україну, за її цілісність, за єдність, за мир. Слава Україні! У 201-ту річницю від дня народження письменника особливої пишності в святкуванні не було. Квіти до підніжжя пам'ятнику поклали всі охочі, після чого розійшлися.